Нами припинено протиправну діяльність злочинного угрупування, яке займалося збутом наркотиків та психотропів на території Одеської області та інших регіонів країни. Задокументувавши протиправні дії членів угрупування, ми затримали 4 його учасників, у тому числі й організатора. За наявності достатньої кількості зібраних нами доказів, під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури усім фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. В ході проведення обшуків та інших слідчих дій ми вилучили більше 4 кілограмів наркотиків та психотропів. На оборудках з ними зловмисники заробляли понад 2 мільйони гривень на місяць. За свої протиправні дії підозрюваним загрожують до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.